Після розпаду Австро-Угорщини в 1918 році в закарпатських українців з'явилася надія на воз'єднання з УНР. Акт Злуки був підписаний, проте агресія більшовицької Росії проти директорії УНР та складна міжнародна ситуація завадили об'єднанню. Після укладення Сен-Жерменського мирного договору в 1919 році Закарпаття опинилося у складі Чехословаччини під назвою Подкарпатська Русь, де нашому краю був гарантований статус автономії, проте реальну автономію чехословацьким урядом забезпечено не було. 10 вересня 1919 року у Франції укладено Сен-Жерменський мирний договір між Австрією та країнами Антанти. Цей документ констатував розпад Австро-Угорської імперії та узгоджував кордони нових незалежних держав. Територія Закарпаття на правах автономії увійшла до складу Чехословацької республіки під офіційною назвою Підкарпатська Русь. Тим не менше, на той час це була найдемократичніша країна Європи, і це відобразилося на житті закарпатських українців. Їхнє національно-культурне і навіть економічне становище було незрівнянно кращим, ніж в українців у Радянському Союзі, Польщі або Румунії. Варто додати, що Угорщина так і не змирилася з втратою Закарпаття, і Тріанонський договір, згідно з яким наш край від неї відійшов, не визнавала. І коли в 1939 році на Красному полі угорці йшли проти українських січовиків, вони були твердо переконані – вертають собі своє. До цих трагічних подій ми ще повернемося, а поки варто згадати неспокійний 1938 рік перед початком Другої світової війни. Третій рейх почав ділити Європу. Першим кроком в цьому напрямку стала анексія Судетської області в жовтні 1938-го. Тоді ж Німеччина змусила Чехословаччину надати автономію Словаччині. Ситуацією вирішили скористатися і на Закарпатті. І Прага затвердила першу автономну адміністрацію. Перший був на чолі з Андрієм Броудієм. На той час це був досить складний період в історії Європи, коли вже відчувався подих війни, коли вже нацистська Німеччина поступово починала домінувати в Центральній Європі і здійснювати свої геополітичні плани, зокрема почалося з Чехословаччини забиранням Судетських областей, згодом Віденські арбітражі, коли забрані були Словаччина, Південь, сучасно Закарпаття. Ну і в цих умовах була проголошена перший автономний уряд, і вже 11 жовтня, вже через 3 тижні, його очолив провідник українського напрямку Августин Волошин. Але довго центр автономії в Ужгороді, де була проголошена власне автономія, не був, оскільки через перший віденський арбітраж, за результатами якого Ужгород відійшов до складу Угорщини, центр перемістився в столиці, перемістилися до міста Хуст, де власне відбувалися всі державотворчі процеси Карпатської України, які тривали майже півроку. Тобто мова йде від автономії до незалежності, хоча сама незалежність справді була досить короткотривалою. Проголошена була в кінці 14 березня 1939 року, а затвердження Соймом було 15 березня в місті Хуст. Насправді цим проголошенням, по великому рахунку, частково переміг українофільський напрямок. Значна частина інтелігенції, саме як і молодої генерації, яка була вихована в Чехословаччині, так і старшу, яку репрезентував саме Августин Волошин, вона перейшла на українофільський напрямок. І, по великому рахунку, з цього часу ми можемо говорити про українське Закарпаття. Невдовзі Андрія Броудія було усунуто від виконання обов'язків, а новим прем'єр-міністром Карпатської України став Августин Волошин. Для захисту краю була створена організація народної оборони «Карпатська Січ», а вже 15 березня 1939 року Сойм проголосив повну самостійність Карпатської України. Була прийнята конституція, яка визначала назву держави Карпатська Україна, державною мовою ставала українська, а президентом республіки став Августин Волошин. Наразі довкола особи політика точиться чимало дискусій. Його звинувачують в тому, що за його вказівкою на Красне Поле проти професійної угорської армії вивели молодих непідготованих юнаків-січовиків, а Волошин буцімто в той час втікав в Румунію. Головна мета виїзду вже проголошена той час президента Карпатської України була на міжнародному рівні залагодити справу, яка почалася 14 березня, тобто окупація Карпатської України, тобто перед урядом в Румунії, а згодом, можливо, навіть і в Берліні, куди поїхав згодом Августин Волошин, де мав, але там вже українська карта була вирішена і Німеччина не була зацікавлена в карпатоукраїнських питаннях. Тому говорити про те, що Августин Волошин когось кудись кинув, це насправді
дуже поширений сьогодні міф. Гітлер на той час вже пообіцяв Закарпаття Угорщині. На сході ж позиція була така сама. Невелику амбітну республіку серйозно не сприймали й там. Йосиф Сталін у березні 1939-го сказав про карпатську Україну «букашка, которая хочет присоединить к себе слона». І виступ карпатських січовиків проти угорської агресії був першим випадком збройного протистояння гітлерівським планам з перекроювання кордонів у Європі напередодні Другої світової війни. Чимало істориків датують початок Другої світової війни не 1 вересня 1939 року, а нападом Угорщини на Закарпаття 14 березня 1939 року. 15 березня, я дуже пам'ятав, бо я то бачив на свої очі, із бричом тим, що ходив зі мною в Гружанку, ми поїхали у Копаню на біциклях, їдних двоє, і ми виділи обстановку на Червоному полю, що це там стало. Йшли танки по конець нашого села, ми то бачили танки, піхота на хуст. Василь Рацин проживає в греблі практично все життя і каже, що тоді обстріли йшли і в бік його рідного населеного пункту. Проте армія рухалася у бік Хуста, і чоловік зі своїм однокласником на велосипедах вирушили вслід за угорцями, щоб побачити розвиток подій на власні очі. Спостерігали за всім з великої Копані. Там почалися бої, перебили. Ото молодь була, там не можна було постояти армії, а вони мали є на двох одна винтовка. І ото захватили у чешках, що в чехах втікали гет. Хода, повернулися, бо там бої пішли. І потім я бував на тому місці, та там була велика трагедія. Там перебили всіх хлопців, плавали у тисі і на плаву їх стріляли. Точна кількість жертв цієї битви невідома до сьогодні. Про її масштаби в кількісних вимірах говорити досить точно ми не можемо, оскільки досить різні дані збереглися від там від 2-3 сотень до тисячі чоловік, які брали в цю участь. І, ну, таке ж різноманіття і в втратах, як одної, так і іншої сторони. Тому оперувати точними цифрами, на жаль, через брак джерел ми сьогодні не можемо. 16 березня 1939 року ворог зумів захопити Хуст, а 18 березня більша частина території Карпатської України була окупована угорськими військами. До 7 липня 1939 року вона була анексована. Проте битва на Красному полі і Карпатська Україна мають неоціненне значення для становлення незалежної України. Для Закарпаття утвердження українського Закарпаття це мало дуже велике значення, особливо з початком змагань за незалежність України кінці 80-х, початку 90-х. Для нас закарпатці місцеві діячі, вони якраз спиралися на тематику Карпатської України, яка не втратила своєї актуальності. От і дуже багато тих от емігрантів, або тих, кого хто залишився в на той час на території краю, пережили табори, вже радянські. Вони активно долучилися до не тільки утвердження українського Закарпаття, але й на загальнодержавному рівні. Вступаючи до лав Народного руху України, Просвіти, яка відновлювалася, і ряду інших громадсько-політичних організацій, які стояли в авангарді тих процесів, межі 80-х-90-х років минулого століття.